Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця. Досі триває повітряна тривога у більшості регіонів України, зокрема і в Києві. Тож я залишаюся працювати в укритті і закликаю вас також перебувати до відбою у безпечному місці. Троє загиблих, 19 поранених, четверо із них – діти, одна у важкому стані. Про наслідки російської атаки по Дніпру повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Ввечері ворог завдав балістичних ударів по центру міста, влучив у житлову забудову. Частково зруйнована двоповерхова житлова будівля. Там вночі з-під завалів дістали тіла трьох мешканців. Одну жінку вдалося врятувати, її витягнули зі зруйнованого будинку та передали медикам, уточнили у ДСНС. Вибухом пошкоджені також 13 багатоквартирних будинків і понівечені корпуси лікарень. І дісталося ввечері столиці. Російський дрон влучив у багатоповерхівку у Солом'янському районі міста. Без жертв не минуло. Пошкоджено квартири з 17 по 21 поверхи. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Іллі Демиденка. Він наживо зі студією. Ілля, вітаю. Розповідає, що наразі біля будинку. Чи знаєш про загиблих і поранених? Розказує все, що дізнався. Так, вітаю, студія. Ми зараз у Святошинському районі. Тут о близько 9-ї години вечора. Вчора внаслідок атаки російської БПЛА зараз пошкоджені квартири від 17 по 21 поверхи. Квартира на 20 поверсі згоріла повністю. За даними начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, наразі відомо про одну загиблу. Нею виявилась дівчинка 2009 року народження. Також відомо про 6 поранених. Одну людину госпіталізували, іншим надали допомогу на місці. Студія. Дякую, Ілля. Це був Ілля Демиденко, кореспондент каналу «Рада», про наслідки повітряної атаки на столицю. Тут, нагадаю, дрон влучив у багатоповерхівку.